Друзі, вітаю! Сьогодні готую простий, ситний та смачний салат зі шпротами. Хто таке полюбляє, то приєднуйтесь, приготуємо разом. Першим шаром я натираю на крупну терку відварену картоплю. Роблю сіточку з майонезу. Тепер подрібнюю шпроти виделкою. Олію зайву я злила. Викладаю шпроти на картоплю. Розрівнюю. Далі натираю відварену моркву. Сіточка з майонезу. Натираю сир. У мене сулугуні. Сюди також гарно підійде і плавлений сир. На сир сіточку з майонезу я не роблю. Тепер відділяю білки від жовтків та натиратиму білки на сир. Натираю жовтки та буду прикрашати їм салат. Накриваю салат харчовою плівкою та поставлю в холодильник мінімум на 2 години. Ось і все. Смачного!